Українці вакцинуються більше, але все одно повільно. Ну а тим часом деякі запаси вакцин скоро втратять придатність. Зима близько. Чи чекають на українців негаразди з опаленням? Глава уряду дав відповідь. Нове звучання класики. Марія Бурмака представила альбом на вірші метрів української літератури. Про актуальне та важливе, що сталося протягом дня, розповімо у випуску новин. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. І сьогодні день пам'яті жертв Бабиного Яру. 80-ті роковини одного з найжахливіших символів Холокосту – масових розстрілів, що вчиняли гітлерівці у Києві. Сьогодні у меморіальному комплексі «Бабин Яр» почалися офіційні заходи вшанування пам'яті жертв. Побувала на відкритті моя колега Ксенія Барвіненко. Тут лежить батьки мого батька, тобто мої дід і бабуся. Навіть через 80 років Юлій не може згадувати своїх рідних без суму. Коли в 41-му окупанти почали полювати на євреїв, він був дитиною. Йому разом з батьками вдалося втекти до Новосибірська. А от дідусь з бабусею залишились в Києві. Батько дізнався, я не знаю, якась інформація з газет уже тоді. От. Ну, і з цього часу ми пам'ятаємося, що тут сталося. Вони лежать тут, що вони розстріляні тут разом з більше, ніж 100 тисяч. І не тільки євреїв, але євреїв просто всіх, хто були в Києві, під Києвом тут. А ну, заодно тут і багато інших людей лежить. Квіти до меморіалу жертвам розстрілів Юлій приносить щороку. А от для цих дітлахів це перший візит до меморіалу. Разом з вчителем вони прийшли вшанувати пам'ять загиблих. Діти мають знати, що відбувалося раніше, і берегти це все, це історія. Ми маємо поглиблювати наші знання, аби ніколи в житті не повторилися ті страшні часи, які пережило все населення нашої України, не тільки українці. Першими жертвами нацистів стали пацієнти психічної лікарні імені Павлова. Загалом понад 700 людей. А 29-30 вересня 41-го року в окупованому місті загарбники масово розстрілювали цивільне населення. За різними даними, тоді загинули від 90 до 100 тисяч людей. Із них приблизно 65-70 тисяч євреї. Ми шануємо пам'ять загиблих і робимо все для того, щоб на місці масових розстрілів був справжній меморіал, який би нагадував про ті страшні події, які відбувалися. І велика шана, великий уклін праведникам, які, ризикуючи своїм життям, рятували тисячі, десятки тисяч людей для того, щоб їх не розстріляли. Квіти до меморіалу страченим у Бабиному Яру поклав президент Володимир Зеленський і встановив лампадку до підніжжя пам'ятного знаку «Менора». Глава держави зазначив, що зберегти пам'ять про трагедію Бабиного Яру та Голокосту – наш обов'язок перед людством. Ксенія Барвіненко, В'ячеслав Фролов, новини, телеканал «Інтер». Ідемо далі. Сьогодні зранку на фронті зафіксовано два ворожі обстріли. Противник атакував з протитанкових гранатометів поблизу Золотого, 4 та Пісків. Напередодні ворог 8 разів порушував режим тиші. Неподалік Кам'янки незаконні збройні формування обстрілювали українських захисників зі 120-х мінометів. А поблизу Кримського та Павлополя ворог вів прицільний вогонь із гранатометів та стрілецької зброї. Двоє українських армійців поранені. Про ситуацію на передовій розповідає Руслан Смещук. Передові позиції навпроти окупованої Горлівки, окопи та укріплення, що перерізають Донецький степ. Через непростий ландшафт ворог може спробувати скритно підійти в притул до окопів армійців. Дивлюся вперед по фронту, так як тут сильно густа зеленка і до ворога дуже близько. Вояки розповідають, нещодавно ситуація тут загострилася, ймовірно, через те, що вороже командування провело на позиціях ротацію. За останню добу дуже частенько почали обстрілювати, прицільний вогонь ведеться по нашим позиціям. Ротація їх пройшла. Більше об'яснити, на що цього не можу вам, тому що, ну, обично, коли їх ротація проходить, вони обично починають з новими силами
простреливать позиції, провірати, на що ми способні. Тож на оборонних рубежах посилили заходи безпеки. А це вже за декілька кілометрів в тил від переднього краю. Тут тренуються вояки одного із підрозділів. Відпрацьовують застосування дуже небезпечної зброї. Гранатовий вогонь. Вправа виконана на відмінно. Бойові гранати метають всі без виключення. І ті, хто воює на передовій, і військовослужбовці задіяні у логістиці та управлінні. Перебуваючи в районі виконання завдань, ми постійно підтримуємо свою навченість і навченість нашого особового складу. Це з тією метою, що при всіх випадках нападу агресора ми готові відбивати і стояти за свою землю. Сергієві не раз доводилося застосовувати гранати у реальному бою. Під Авдіївкою навіть вдалося знищити ворожу групу, яка намагалася перетнути лінію фронту та зайти вглиб армійської оборони. Відповідно до наказу командира взводного опорного пункту було виявлено групу і безпосередньо було відпрацьовано гранатами. Це була будівля і треба було закидати будівлю гранатами. Відпрацьовують вояки навички бою з іншою зброєю. Це реальні навчання без показухи. Хтось із завданням впорався, хтось результатом незадоволений. Погані навички маю. Їх покращуємо, для цього виконуємо ці вправи. Вояки впевнені, саме навчання та чесна системна робота над помилками істотно підвищує боєздатність. Що ж до загальної картини на фронті, ситуація незмінна, обстріли тривають. Сьогодні, на щастя, без втрат. Руслан Смещук, Вадим Равун та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Українське військо відточує бойові навички і в інших частинах країни. Сьогодні на Рівненському полігоні армійці відпрацювали усі можливі сценарії наступу та відбиття ворожих ударів. У рамках навчань об'єднані зусилля 2021. Робили це пліч-о-пліч із військовиками зі Словаччини. Ті, до речі, вперше проходили вишкіл в Україні. Вони прибули з власним озброєнням та військовою технікою. Гартували міцю впродовж тижня, а сьогодні показали все, на що здатні. Задіяли авіацію, артилерію, піхоту та інженерні війська. Жодної імітації. Усі стрільби були бойові. Завдання нашого екіпажу – стати в бойовий порядок танкового взводу, здійснити наступ на противника, який обороняється, та разом у взаємодії з піхотним підрозділом контратакувати його, пройти передню лінію противника та продовжити наступ на ворогуючі сили. Ми з вами бачили вмілі дії при ураженні противника, в ході висування, при проведенні наступу. Добре організована взаємодія, яка дозволила нашому батальйону подолати підготовлену оборону противника і вийти на заданий рубіж. 9666 нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. 217 пацієнтів померли, одужали понад 3 тисячі людей. Нині, за показниками темпів поширення COVID-19, дві області перебувають у помаранчевій зоні епіднебезпеки – Донецька та Чернівецька, ну а решта регіонів, за винятком Закарпаття та Кіровоградщини – жовті. І темпи вакцинації в Україні після впровадження жовтої зони карантину зросли майже на чверть. На тепер повністю вакцинованих українців уже понад 5,5 мільйонів. Першу дозу отримали майже 7 мільйонів громадян. Ну, а тим часом термін придатності деяких вакцин, що зараз є в наявності в Україні, починає збігати. Так, уже від завтра непридатними стануть понад 1500 доз AstraZeneca та майже 36 тисяч Pfizer-а. Про це повідомили у Мінохорони здоров'я на запит агенції «Інтерфакс Україна». Ну і варто нагадати, що понад 98% людей, які потрапили у лікарні з важкими ускладненнями від COVID, це саме не вакциновані. На Харківщині чиновники пропонують людям з інвалідностями вакцинуватися від COVID-19 удома, аби вони, мовляв, уникали черг та не наражалися зайвий раз на небезпеку. Та чи справді цього прагнуть ті, хто має фізичні обмеження? І наскільки доступні центри вакцинації у Харкові? Це з'ясували наші кореспонденти разом з Оленою Федотою, двократною срібною чемпіонкою останньої паралімпіади з фехтування.
Біля пункту вакцинації у центрі Харкова перед Оленою високі сходи. З іншого боку будівлі вона знаходить підйомник. Та як його викликати? Я під'їхала к ліфту. Підйомнику, но кнопки я не вижу. Перехожі покликали охоронця, і той вже керує підйомником. Далі наверху все було доступно. Наступний пункт вакцинації за кілька сотень метрів. Доведеться пройтися містом. Ось і перша перепона. Розумієш, ці колесики попали от в цю ямку, треба ривочок зробити. Ми вже скільки пройшли пішохідних переходів, огромні бордюри, які навіть бабушка з паличкою з трудом на них підійметься, не то, що людина на колясці. А ось тут заїзд на бордюр не співпадає з кінцем пішохідного переходу. Понижение бордюра есть, но чуть-чуть дальше мы видим. Придется вернуться на проезжую часть и чуть-чуть пройти. У самому університеті вже комфортно. Охоронець проводить коридорами, підводить до ліфту, показує дорогу. Направо. Висновок: приміщення пункту вакцинації цілком доступне. Да, абсолютно безпрепятственний, доступний, безбар'єрний пункт вакцинації. А це ще один пункт вакцинації у тому ж університеті. Нас зустрічають охоронці. Однак асфальт настільки нерівний, що візок заледве не перекидається ще біля воріт. Сходи у приміщенні стають непереборною перешкодою, тож дівчину з візком буквально заносять на руках. Данный пункт я бы не рекомендовала людям на колясках, так как это не очень комфортно будет. Тем более, когда тебе хоть и помогают, но несут, людей на коляске всегда это напрягает, так как люди не всегда знают, как правильно взять, могут уронить. Чиновники кажуть, пункти вакцинації розгортали спішно, обирали місця, куди зручніше добиратися. Людям же з інвалідністю пропонують вакцинуватися вдома. Лише треба оформити заявку. Людям, які більше на візочку, все ж таки в більш комфортних умовах зробити для себе вакцинацію і зробити щеплення вдома. Не зовсім коректно говорити, к вам може виїхати на дом. Ну, люди хочуть чувствувати себе повноцінними і можна спрятати всех дома и не знать вообще о нашем существовании. Как бы мы хотим жить полноценной жизнью и быть мобильными и иметь возможность перемещаться по городу. Светлана Шикера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. У Львові понад тиждень медики боролися за життя 5-річної Домініки. В реанімацію з ускладненнями від ковід дівчинка потрапила з 80-відсотковим ураженням легенів. Самостійно дихати вона не могла, весь час перебувала під апаратом ШВЛ. Медики не бралися щось прогнозувати. Утім, дитину таки вдалося врятувати. Наша кореспондентка Христина Гашенко поспілкувалася з малечою. Сьогодні 5-річна Домініка міцно обіймає маму. Це так було потрібно їм обом у ці півтора тижні. Важко, це ж не можна було ні зайти, ні побачити. Це не передати словами, як важко, коли ти мрієш потримати за ручку, обняти, а не можна. Домініку в обласну клінічну лікарню Охматдит привезли з високою температурою та сильним кашлем. І це був лише третій день недуги. Почався сильний кашель і буквально за день стан дівчинки дуже погіршився. Почались хрипи в легенях, які були, посилювались і посилювались. Тоді ми звернулись на швидку і нас доставили вже сюди швидкою під кисневою маскою. У дівчинки виявили 80-відсоткове ураження легень. ПЛР-тест підтвердив ковід, і це вдруге за рік. Дівчинку під'єднали до апарату ШВЛ. Кілька разів показники Домініки опускалися до критичного рівня. Був досить високий ризик того, що дитина буде переведена на ЕКМО. Гарантії шансів, на жаль, ми не могли жодних давати в тій ситуації, яка була. Тобто стан був вкрай важкий. Два дні тому Домініка почала самостійно дихати. Її вже перевели у відділення терапії. При поступленні дитини на рентгенограмі органів грудної клітки було повне ураження правої, лівої легені. Практично один участок тільки був не задіяний. А на вчорашній день ми маємо абсолютно відновилася структура легень. Лікарі кажуть, Домініка впевнено йде на одужання. Дитина ще вчора вигодовувалась по зонду. Вже на вечір і на сьогодні вона почала самостійно харчуватися. Донечко, як справи у нас? Все гарно? Нічого не болить? А їсточки хочеш? А додому? Хочеш?
З лікарні Домініку медики планують виписати через тиждень. Зараз у ковідному відділенні Охматдиту ще 17 дітей. Медики кажуть, ця хвиля вірусу сильно б'є по дітях. Якщо колись була легка середня форма, зараз з'являється більший відсоток. Ну, це можна трактувати з березня, навіть квітня місяця. З'явилися важчі форми, тобто які, на жаль, і мають дітки, мають, на жаль, і важкі пневмонії, і ураження не тільки легень, але й серцево-судинна система, і все решта. Та й загальна кількість хворих на ковід на Львівщині лише зростає. За останні 2 тижні рівень захворюваності в порівнянні з попереднім періодом виріс на 44,7%. Це пов'язано з тим, що в нас порушується епідрежим, тобто в нас люди перестали носити маски. Пік захворювання на Львівщині медики прогнозують на початок листопада. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. Ідемо далі. Опалення по країні включать щойно. Середньодобова температура впаде нижче 8 градусів і протримається такою щонайменше 3 доби. Про це на засіданні уряду повідомив прем'єр Денис Шмигаль. Він наголосив, що країна готова до опалювального сезону на 90% і додав, у підземних сховищах газу достатньо, аби цієї зими українці не мерзли. Коштів для подальшої закупівлі блакитного палива у нас достатньо, тарифи будуть залишатись стабільними, а програму субсидій ми збільшуємо. Також, починаючи з 1 жовтня, тариф на електроенергію буде знижено до гривні 44 за кіловат для 80% українських сімей. 4 000 доларів зарплатні. І до 20 років за ґратами. Правоохоронці у Миколаєві затримали шахраїв, які ошукували колишніх моряків, обіцяючи тим казкові зарплати за кордоном. Спритники навмисно шукали тих, хто опинився у скрутному матеріальному становищі, маючи проблеми з документами. Обіцяли легальний заробіток, але насправді вербували на судна, які перевозили нелегальних мігрантів з Туреччини до Італії. За законами Євросоюзу, такий учинок карається ув'язненням до 20 років. Щонайменше 5 клієнтів-вербувальників уже за ґратами. Організував схему іноземець, який мав спільників в Україні. Обом чоловікам слідчі повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 149 Кримінального кодексу України, тобто торгівля людьми. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів. Заскоєне фігурантом загрожує до 12 років позбавлення волі. Рупорів Кремля поменшало в Європі. Ютуб заблокував 2 канали російського пропагандистського каналу Russia Today німецькою мовою за розповсюдження брехливої інформації про коронавірус. Про це повідомило видання Deutsche Welle. За їхніми даними, коли одному з каналів оголосили попередження, росіяни намагалися обійти обмеження, використовуючи резервний. Ну і зрештою обидва було закрито без права відновлення. І, звісно, в РФ уже назвали це цензурою та пригрозили заблокувати YouTube на російській території, якщо адміністрація відеохостинга не відновить німецькі канали Russia Today. Рекорд правопорушень зафіксували польські прикордонники. За минулу добу з боку Білорусі до Польщі намагалися прорватися майже 500 нелегалів. Усіх зупинили. У польському уряді упевнені, що білоруська сторона навмисно спрямовує потоки мігрантів до кордонів Польщі, аби дестабілізувати ситуацію всередині ЄС та покарати Варшаву за підтримку білоруської опозиції. Раніше президент Польщі Анджей Дуда заявив, що проситиме парламент продовжити надзвичайний стан на польсько-білоруському кордоні ще на 2 місяці. Папа Римський Франциск планує відвідати Україну наступного року. Про це повідомляє католицьке інформаційне агентство. Водночас точну дату візиту понтифіка наразі не називають. За всю історію очільник Ватикану приїжджав до України лише одного разу – 2001 року. Нині покійний Іоанн Павло ІІ відвідав Київ та Львів. В Україні цьогоріч сталося кілька випадків смерті дітей під час занять фізкультурою у школі. Причиною є раптова зупинка серця. Аби привернути увагу суспільства до цієї проблеми, до Всесвітнього дня серця, а його відзначають саме сьогодні, у Національному інституті серцево-судинної хірургії імені Амосова відбувся флешмоб «Серце – не камінь». Ось так, одягнені у червоні футболки, тримаючись за руки, 60 лікарів та пацієнтів інституту утворили велике серце. Дана акція проходить для того, щоб звернути увагу людей на
серцево-судинні захворювання, так як вони займають перше місце серед взагалі усіх захворювань в організмі людини. Це потрібно для того, щоб люди своєчасно проходили діагностику і регулярно перевірялися у свого сімейного лікаря або, якщо є можливість, у кардіологів. У цьому медзакладі щороку проводять у середньому до 1000 операцій на серці. 9 днів тому прооперували 12-річного Сашка. Це серце подарували мені з Ужгорода та мої друзі, щоб мене підтримати. Це в нас генетично. У нас був батько хворий з таким самим діагнозом, і ми лікувалися в Омосово. І нам сказали, що обов'язково перевірити дітей. І в старшого сина в нас підтвердилось. Такий самий діагноз. Щороку в Україні народжується близько 4000 дітей з вродженими вадами серця. Важливо вчасно їх лікувати, кажуть фахівці. Воно трапляється дуже часто, тому що коли діти ці помирають, то 70% – це порушення ритму серця, вперше. І це дуже просто виявити і попередити. І ми зараз маємо багато випадків. Це порушення ритму серця, в основному, які призводять до раптової смерті, в тому числі на уроці фізкультури. А щоб бути впевненими, що вашій дитині не нашкодять заняття фізкультурою, лікарі радять перед початком навчального року звернутись до медзакладу. Особливо, якщо в сім'ї є хворі з серцем, треба перед школою пройти обстеження серця. Прийти до сімейного лікаря, прийти в кінці кінців до нашої консультативної поліклініки і повністю обстежити серце дитини, зробити УЗІ серця, кардіограму, проконсультуватись з кардіологом. Інститут Амосова разом з Інститутом педіатрії, акушерства і гінекології вже декілька років проводить програму обстеження та лікування вагітних. Щоб виявити вади серця у майбутньої мами, вчасно пролікувати і потім вже народжувати здорове немовля. Лариса Золотарюк, Сергій Коваль. Новини. Телеканал «Інтер». Чи застаріла класична поезія? Відома українська співачка Марія Бурмака вважає, що ні. Виконавиця презентувала збірку нових пісень на вірші українських класиків. Ну а вихід альбому присвятила Дню вчителя, який цього року Україні відзначатимуть в неділю 3 жовтня. Одним із перших почув нові старі пісні мій колега Кирило Воронко. Знайомі рядки українських класичних поезій покладені на музику. Улюблені класики. Саме таку назву має музичний проект Марії Бурмаки, який вона презентувала до Дня вчителя. Вірші Олени Теліги, Івана Франка, Тараса Шевченка, Лесі Українки та інших авторів немов ожили у піснях. Співачка розповідає, як почала працювати над проєктом, відчуває незримий зв'язок з класиками. Ти раптом бачиш, що ти фотографуєшся, наприклад, Подільський Шук, да, оце така тусовочна барахолка була. Ти фотографуєшся, а потім раптом бачиш, що ти сфотографувалася на задньому плані бюстик Шевченка. І я скажу, та вони просто переслідують мене. Тому я вирішила, що просто класики мені подають якісь знаки. Альбом презентували до свята вчителів не випадково, адже митці називають свій проєкт освітнім і пропонують як альтернативне вивчення української класичної літератури. Це українська культура, ну, яку я російськомовна людина, я хочу все ж таки якось продвигати, щоб вона ставала більшою і щоб діти вивчали ці вірші, і в тому числі завдяки музиці. В рамках проєкту Марія разом з командою проводить музично-поетичні зустрічі у різних містах України. Виступає для студентів та вчителів вишів. Частина проекту – це ж не лише концерт. Ми ж уже проїхали по деяким університетам українським. Це Харківський університет, моя альма-матер, це Львівський університет, Український католицький університет, це Донецький університет, який зараз знаходиться у Вінниці. Попереду ще Житомир і Одеса, якщо вийде, тому що жовта зона, і Одеський університет повністю перейшов на дистанційне навчання. Глядачі давно знайомі з творчістю співачки і кажуть, у захваті від нових пісень. Він не просто популяризує українську мову і українську культуру, а і наближає особливо молодь, особливо наших підлітків, до розуміння того, що українська мова і культура – це дуже круто. До альбому входить 15 пісень. Усіх їх можна завантажити безкоштовно. Кирило Воронко, Віталій Коваленко. Новини телеканал «Інтер». На цьому випуск завершено. Остаточні підсумки дня рівно о 20-й підіб'ють мої колеги з подробиць. Ну, а я прощаюся до завтра. Будьте здорові!